Я радий вітати нашого наступного гостя. У нас долучається молодіжний пастор Мелітопольської християнської церкви Марк Сергієв. Марку, доброго вечора, раді вас вітати. Доброго вечора, брате, доброго вечора. Радий всіх бачити. Абсолютно навзаєм. Давайте поговоримо про останні 6 місяців. Наскільки ваше життя змінилося? Мелітополь сьогодні, на жаль, окупований. І, на жаль, ми цього тижня в стрічці новин побачили те, що відбулося із Мелітопольською християнською церквою, з тим прекрасним, велетенським, красивезним. Це просто шедевр, який ми бачили на тих відео, на тих фото. Хтось мав можливість особисто відвідати і скласти своє враження від вашого центру, який працював. І ми почули, що з ним зробили зараз. Розкажіть трошки детальніше, що взагалі відбувається і як ваше життя змінилося за останній час? Наше життя змінилося за останній час так, як і у всіх. Всі жили добрим життям, планували щось, служили людям, будували служіння, будували свої сім'ї, виховували дітей. Але і надалі продовжуємо виховувати дітей. Просто зруйнували те, що ми будували там останніх 30 років. Да. Мій батько почав церкву у 91-му, і всі ці роки ми віддавали на всі 100% своє життя. Да? Сьогодні в мене теж до вашого ефіру був невеличкий ефір в Інстаграмі, і ми вже там казали, що я повертався додому пізніше, ніж, думаю, вважаю так, що пізніше, ніж більш з моїх друзів додому. Тобто моя жінка бачила мене не дуже часто. І останні там 3 місяці до початку війни ми готувалися. У нас був день народження церкви 30 років, і ми дуже багато часу. Доба за добою ми щось робили. 1000 квадратів було вкладено газону перед тим, як зробити це свято. І зараз вони просто прийшли. Останні десь 4-5 місяців, навіть на те, що ми були в окупації, і я там, і старший пастор не могли бути там присутні, тому що до нас 9 марта, березня, вибачайте, заходили у гості в ФСБ, там агенти, це багато хто вже знає, і ми повинні були виїхати з Мелітополя, але церква працювала і люди приходили на служіння. І кожної неділі працював LED-екран, був спіч від пастора, від служителів. Але на тому тижні вони приїхали і повністю, як вони кажуть, націоналізували здання. Саме такі на даний момент тяжка така втрата, що у нас був там у центрі нашої такої площі, нашого майданчика, великий хрест 12 метрів завдовжки, і його повністю зруйнували, зрізали, відтягнули на задній двір, нікого не допускають, повісили в прапор триколор і зробили якийсь там, центр молоді, щось там таке. От. І саме таке, мабуть, тяжке те, що вони знімають ролики, що це вони збудували цю будівлю. Що вони не тільки про церкву, але ще й про льодову арену, яку збудували у тому році, і басейн новий, який є у нашому місті. Все це показують до Росії, що що це вони все зробили зараз, за останній час. Отак. Що ми можемо? Ми можемо тільки молитися і все. Марк, у вас як у священника є розуміння того, а що Слово Боже говорить про людей, які от подібне роблять? Ми ж бачили в Біблії багато прикладів, коли варвари приходили до храму, руйнували храм. Це велика історія, по суті, ізраїльського народу. Вони мусили відновлювати і не один раз свій храм.
Для тих, можливо, хто десь поділяє такі дії Російської Федерації, їхніх військових, ми знаємо, що і в Росії багато людей віруючих, і серед протестантів, які, скажімо так, лояльно ставляться до того, що відбувається. Чи є у вас розуміння, що зі Слова Божого, що як Слово Боже дивиться на подібні дії? Так, я бачу, картинка з Марком підзависла в нас. Зараз намагаємось, друзі, ми пере... Ага, о, картинка є. Картинка є. Що робити з цими людьми? Да, слухаємо вас, Марк, да. Ну, ти знаєш, я так, ми їхали, поверталися з Румунії десь тиждень тому з моєю сім'єю, там, з родиною, з дітьми, з жінкою, і ми їхали, знаєш, в мене з Біблії одне є місце, це коли з радістю, ну, радійте, коли розхищають, да, ваше, на русском, розхищають імені. І от дійсно для мене зараз це як на практиці, от реально, я сканую своє серце, як я реагую на ті чи інші речі. А те, що вони роблять, я думаю, що, ну, Господь проводить нас через цей шлях, нас особисто, мене. Я знаю, що я став сильніше, набагато сильніше. Я думаю, що якщо би, наприклад, там у тому році, там, ну, я не знаю, там восени мені сказали, що ти втратиш все, втратиш свою хату, втратиш свою церкву і не зможеш туди повернутися на деякий час. І вони будуть руйнувати чи забирати щось, там, знаєш, апаратуру чи там LED-екран, то, мабуть, я би не змог цього як, ну, витримати. Але зараз Господь не дає нам більш, ніж ми зможемо витримати. Тому і коли це так от потрошку, ти вже так сприймаєш це просто. Ну, ми молимося завжди усією родиною з дітьми, і ми кажемо. І завжди казали: Господь, це не наші машини, це не наше майно, це ти нам дарував. Знаєш, ти даєш нам мудрість, щоб на це заробити. І якщо зараз треба, щоб це лишилося якомусь там, знаєш, окупанту, ну, на деякий час, ну, ми переживемо, ну, життя набагато цінніше. Марк, дуже гарні слова. Єдине, що ми попросимо, в нас чогось стали ми вас гірше чути. Мені підказують, що може це ви або закрили мікрофон, або... Можливо, почайте. О, так зараз набагато краще. Але, добре, в принципі, ми почули цю цитату, ми почули ваше ставлення до власної втрати. І це дуже важливо, дійсно, десь пережити це і піти далі. Марк, розкажіть про ваше сьогодення. Та? Чим ви займаєтесь? Як ви знайшли реалізацію свого покликання от уже у таких обставинах? Розкажіть про вашу роботу трошки більше, яку ви, от, те, що ви робите от зараз в останні місяці. Ну, дивіться, ми же, коли ти, ну, несеш служіння, да, у церкві, нічого ж, ну, це внутрішнє покликання, тому нічого не змінюється, навіть коли в тебе будівлю забирають. Тому у нас є великий YouTube-канал, на YouTube, ну, де ми записуємо worship, записуємо пісні, знімаємо багато чого. І ми продовжимо це робити. І навіть ми були не так, да, ну, на позатому тижні, да, були у Румунії, робили декілька відосів, знімали, постійно щось робимо. Зараз робимо трошки, є такий проєкт, зробити ще YouTube-канал з поклонінням хвалою на українській мові. Ну, ми не будемо перекривати російський канал, ну, російськомовний, але, мабуть, зробимо україномовний теж, як другий канал для нашої держави. І постійно щось робимо, наприклад, буду у 20-х числах, буду в Полтаві, будемо робити вечір хвали поклоніння. Плануємо зробити великий вечір хвали у Києві. Можливо, у метро є такі, будемо спілкуватися, є такі
такий проєкт, така мрія, це реально на десь на, ну, люди дуже втомилися від інформаційної цієї теми, хочуть особисто, ну, протестантська, да, тема, люди хочуть поклонятися Господу, хочуть зустрітися один з одним, і тому що багатьох церквах, де я був зараз, церкві як не можуть робити. Багато хто зробив на 50%, це якісь там приюти, да, люди гуманітарну допомогу роблять, і церкви не працюють, як церква повинна працювати у духовній сфері багато. І треба людей надихати, робити щось далі. Ми постійно щось пишемо, постійно щось робимо для людей. Допомагаю з гуманітарною допомогою. Зараз у Вінниці допомагаємо будувати, в одній церкві допомагаємо будувати команду хвали і поклоніння. Якось, ну, з нуля робимо семінари там і так далі. Ну, постійно щось робимо. Ну, за останні шість місяців я був десь 5 разів у Європі. Були також у вас у церкві. В церкві нового покоління в Варшаві. Два рази я був на конференціях. Ну, щось постійно допомагаємо людям. Когось там, знаєш, реанімуємо, когось забираємо таке. Ну, тобто багато справ. Продовжую жити, продовжую виховувати троїх синів. Думаю, що робити з навчанням, тому що для другого сина, в нього він у перший клас пішов, там ковід був, щось таке у початку того року, і потім війна, і щось треба робити. Отак от. Якесь таке, знаєш, постійний двіж. Постійний двіж. А, Марку, ви згадали про початок березня у Мелітополі, і про страхи і пересторогу відносно переслідування росіянами, відносно протестантів. Скажіть, а наскільки складно вам було виїхати з окупованої території? Бо у кожної людини, яка виїжджала, своя індивідуальна історія непроста. Непроста. Як це було у вас? Ну, дивись, в нас було так жорстко, тому що 9 березня, скільки я пам'ятаю, до нас зайшли в гості. Це був рейд, великий рейд, їх було десь приблизно 200 Росгвардії, ФСБ. Вони так от зайшли у церкву, зайшли до нас у мій будинок у 5 ранку. Я лежав на підлозі без нічого. І як спав, у тому і лежав. Да? І після того вони, якби до мого батька, до старшого пастора нашої церкви, поставили, ну, питання. Він повинен був зробити, знаєш, там декілька відео зняти для усього міста, що ми з Росією, що це нова влада. Будь ласка, не ходьте. Ну, у нас ж продовжувались протести, як у Херсоні, те ж саме. І після оцього рейду, через 2 дні, нашого мера забирають з мішком на голові, і прибігає один хлопець з горосполкому, каже: треба, щоб ти батька негайно вивозив, тому що він наступний. І батько не передає ніякого відео до них, нічого не робить. Ну, ми розуміємо все, да? І я приїжджаю додому, а він каже: треба мене вивозити, давай вивозити. І у ту ніч ми вже не були вдома. І зранку ми поїхали через Васильівку. Це той момент, коли ми проїхали через міст біля, там і таке село Кам'янське, де зараз іде така буферна зона, да, де всі от увесь напряг. І ми проїхали через міст, і через 4 чи 5 годин його підірвали. І ми їхали якраз таки, знаєш, це от реальне чудо. Тому що ми їхали. Коли в мене, знаєш, після цього виїзду ставлення до життя стало от реально інакшим. Тому що коли я їхав перший у колоні, я їду за кермом, і біля мене моя жінка, і ми їдемо. І коли ти підіймаєшся на цю гору, і в тебе на очах просто градами стирають це село Кам'янське, просто гранатомети, такі воронки великі, мабуть, 1,5-2 метри завдовжки, ти їх просто об'їжджаєш,
І ти летиш, жінка просто кричить і молиться. На задньому сидінні троє дітей. І коли я тільки підіймаюсь нагору, бачу, наші ВСУ стоять. І хлопці, знаєш, вони так. І ти як додому, знаєш, ти як провалюєшся, як будто ти повернувся кудись, ну, додому реально. І хлопці кажуть, давайте, у вас декілька хвилин, швидше, швидше. І опять, один приліт, другий. І після, буквально, ми приїхали, у нас було 4 машини, мої батьки, а мій молодший брат і дід з бабою. І коли ми виїхали, батько, знаєш, виходить такий, так, всі у Макдональдс, укатую всіх, знаєш. Ми ж не розуміли, що Макдональдсі всі не працюють. То ми заходимо до Ашану, і я йду, знаєш, і в тебе, ти бачиш ці всі прилавки. Ми за 3 тижні окупації реально трошки одічали, знаєш, ну, жінка підходить і каже, а картки працюють? Звісно, працюють, знаєш, а ЛТЄ є? Так, є, ну, настільки от різниця, і, коротше, я йду, знаєш, і в мене от реально, ну, от, розумієш, коли от, ти зараз міг підірватися на чомусь, а ти досі живий. Я розумію, що це була от реальна рука Божа, що ми проїхали, що ми реально живі. І я у той момент зрозумів, що я потрібен Господу. От реально потрібен, що я в Його волі, ну, це Його воля, що це Його справа. І Він буде захищати свою церкву. І навіть в нас немає зараз будівлі церковної, і ми не можемо повернутися в наші дома, доми, да, але і 4 хлопців з нашої церкви були у полоні, і декілька бізнесменів, ну, їх дуже жорстко. Ну, і дуже жорстко. Ну, там деталі не можу розповідати, але всі живі. От нікого досі з нашої церкви, нікого немає, що хтось, ну, втратив життя. Всі досі живі. Через чудо реальне, всі, ну, багато хто виїхав, але є ще домашні групи і все, люди ще там є, ті, хто залишився, і якось, ну, ми працюємо над цим, як кому допомогти виїхати, і як зробити так, щоб ті, хто залишиться, щоб вони мали відносини з церков'ю, ми проводимо Zoom і проводимо багато чого, ну, є у нас і чати, там, Telegram, щоб працювати з тими, хто залишився, отак от. Є і підлітки, є і діти, і так. Да, в такому режимі. Допомога людям виїжджати з окупованої території – це велика робота, і це лише заслуговує на респект і подяку вам, бо от ми в першій частині ефіру ми спілкувалися якраз з дівчиною, яка виїжджала з Херсону, і говорить про те, що 4-5 діб, власне, люди стоять у черзі під Васильівкою, і хтось з Мелітополя. Там страшне, брат, там таке страшне. Тільки вчора наш адміністратор приїхав к нам сюди вже в Україну. Вчора ми зустрічали, да, цю родину. Вони тільки от виїхали, вони 5 місяців були. І те, що він розповідає, це просто там, знаєш, вони знущаються з них. Там близько 1000 машин на Васильівці, і таке знущання йде з людей, з дітей, ну просто такі, знаєш, заправка, де нічого нема, все, ну, просто жах. І вони зробили душ, такі, знаєш, зацинковки, повісили шторку і написали «Це від нас вам». Ну, російською там, типа, «Вам, дорогі, душ». Ну, типа, «Мийтеся». Люди миються, ну, це то, що люди проходять там, це реальний жах, просто жах. На цій території біля Васильівки. Тому я не знаю, ну, багато хто залишається досі у Мелітополі, в Бердянську, тому що вони розуміють, що прийдеться, ну, проходити. І вони просто лишаються і думають, може, я десь бомбіжку переживу, але так от проходити, ну, дуже тяжко. Коротше, так. Марк, ну і наостанок, в кінці нашої розмови, я би хотів попросити тебе, як пастора, звернутися до наших глядачів, до тих, хто нас дивиться, частково наші глядачі знаходяться
на території підконтрольній уряду, на території вільні від окупанта. Частково в нас є глядачі також, які знаходяться, дивляться нас. Хтось із Херсону нас дивиться на окупованих територіях, хтось живе в селищах поблизу лінії фронту, хтось нас дивиться з-за кордону. У нас глядачі є ті, хто і виїхали в Європу, в більш спокійні місця. Хотіли би просити тебе звернутися з певним словом в пасторського натхнення чи та якогось меседжу, який би ти хотів, якщо є в тебе слова, з якими б ти хотів звернутися до наших глядачів, може надихнути, може когось аби щось залишилось в людських серцях, от після нашої розмови. Ну і звісно, хотіли би попросити тебе, можливо, звершити коротку молитву за наших глядачів, за тих українців, які зараз її потребують. Брати та сестри, усі, хто нас бачить, я хочу сказати одну річ, що так є у нашому житті, що усюди повинна бути ціна, реальна ціна, і навіть Ісус Христос заплатив за кожного з нас ціну. Зараз Україна платить, я вважаю, дуже велику ціну за те, що в нас є ця свобода. Коли ти можеш іти сповідати, йти давати це Євангеліє людям, давати бути у цій свободі, коли ти можеш виходити на вулицю, молитися, де ти хочеш, як хочеш, прославляти Господа, як хочеш. Але от така ціна, люди гинуть дуже багато, наших хлопців на передовій гинуть заради того, щоб ми жили у цій свободі. Ну отак от є. Але я знаю, що Господь любить Україну, дуже любить кожного з нас. Він і росіян любить. Я хочу сказати, що треба нам перейти на цей рівень, коли ми повинні навчитися прощати. Прощати і благословляти наших ворогів. Я знаю, що зараз в Україні така біль усюди, що дуже важко цього. Але ми, як християни, повинні віддати це Господу, тому що коли ми починаємо благословляти людей, я хочу, щоб ви почули мене, коли ми починаємо благословляти наших ворогів, тоді вже сам Господь, він становиться за нас і він рішає цю справу. І я вірю, що вихід для України зараз є тільки Господь. Він допоможе нам здобути цю перемогу, реально. І нехай ваші молитви не простають, нехай вони будуть ще гучніше, тому що в нас є реальний Господь, і він допомагає. Скільки вже чудес ми слухали, да, як люди виїжджають, як люди на передовій, багато скільки. Я бачу, що Господь допоможе нам, він робить нас міцніше, щоб ми стали сильнішими і трималися. І треба помолитися, да? Володимир. Да, дуже просимо. Господь, я прошу тебе у цей час, прошу тебе, допоможи нам бути міцнішими, більш довіряти тобі, тому що ти наш самий міцніший Хімарс, ти наш самий міцніший Байрактар, і ти поряд з нами. Ми знаємо, коли ми у твоїй волі, коли ми в твоєму плані, то ніяка ракета не зможе прицільно прилетіти в якусь квартиру чи дом. Ми під твоїми крилами. Я прошу тебе за ті сім'ї, за тих людей, які зараз в окупованих містах. Я прошу, оберігай їх, навіть там, де дуже тяжко, навіть там, де ці окупанти питаються, хочуть зруйнувати життя. Я молю тебе, Боже, будь там з ними, зі всіма, хто продовжує жити там, продовжує триматися. І прошу тебе за кожного пастора і за кожну церкву, яка продовжує робити свою справу у нашій країні. Прошу дати сили, дати цю енергію, твою енергію, твоє бажання робити це, продовжувати служити людям. Тому що коли в нас є церква, твоя церква, ми можемо багато чого робити в цій країні. Ми дуже дякуємо тобі за те, що ти даєш нам це все. Благаємо тебе за нашу перемогу. Слава тобі, Господі. Амінь.
Амінь, дуже дякую, Марку. Спасибі вам за те, що знайшли час, можливість нас приєднатися. Було дуже приємно послухати вас, дуже приємно отримати від вас певні посили, певне послання. Дякуємо дуже, бажаємо здоров'я всій вашій родині, усім діткам. Дякую. І всім рідним і близьким. Тримаємося і будемо продовжувати служити, вірити і рухатись далі. Дякуємо ще раз. Амінь. Марк Сергієв, молодіжний пастор Мелітопольської християнської церкви, в прямому ефірі на телеканалі «Новий християнський».